Я був членом юнацтва ОУН на Закарпатті. Я думаю, що мене зорганізували в 40-му році. Я був тоді, закінчив 6-ту класу гімназії. Це була патріотична організація. Це було дуже природно для нас, ентузіастів, коли все українське було приборкане. Українською мовою, літературою не можна було розмовляти. Українською мовою не можна було писати літературною фонетичним правописом, а якимось там кавардаком закарпатсько-церковнослов'янським. Історію України, книжки цензурували і забирали, і так далі. Вже ми навіть перед тим, доки ОУН зорганізувало, чи юнацтво ОУН зорганізувало таких, як я, то ми читали книжки таємно, передавали собі історію України і так далі. У гуртожитку ми мали український гурток, який собі сказав, що будемо вживати тільки літературну мову. Хто вживає угорський якийсь мадяризм, то має дати один сотик як кару. І значить, то один за другим слідкував і так далі. Таке було піднесення патріотичне. Включно з тим, що значить, ми собі постановили в 7-8 класі, що певна група така товаришів, однодумців, що ми всі йдемо на університет і будемо студіювати, щоб бути професорами, учителями середніх шкіл, щоб виховувати молодь і так далі. Значить, і з моєї класи, дуже патріотичної, то, мабуть, 10 таких, що в 42-му році пішли в університет, до університету в Будапешті. Ну, це було цікаве підпілля, значить, я в своїй гімназії мав около 27 членів юнацтва, поділені на малі одиниці, звена і так далі, потім суперзвено, значить, ланка і провід, які себе не знали. Ми там, один револьвер був, здається, було кілька відважних і пробували ним стріляти. Ну, в принципі, це було українознавче виховання. І націоналістичне немає двох слів, значить історія націоналізму, на підставі всяких таких скриптів. Видавався на Закарпатті таємно журнал «Чин», який в Хустці. Ну і контакти були в 41-му році, це старші зробили, не юнаки, піднесли синьо-жовтий прапор на Хустському замку 15 березня. Це для нас було велике піднесення, пробуджуємося в гуртожитку, замок якихось 3 кілометри повітряною лінією, а і бачимо величезний прапор синьо-жовтий, і його мадяри не могли стягнути щось кілька годин. Ну, але потім арешти відбувалися. Коли я, значить, був спочатку провідником в гімназії юнацтва, а тоді мені передали цілий провід на Закарпатті, ми мали біля 120 юнаків у семінаріях, в гімназії, торговельній школі і так далі. Це були насамперед середньошкільники, було кілька теологів. Мали зв'язок не стільки ми безпосередньо, але наш провід ОУН із Галичиною. Звідти приїжджали кур'єри, з якими я навіть я зустрічався. Ну, але це все впало. Не ми, юнаки, впали, тільки впали, значить, ОУН як така, їхній зв'язок і циклостилі, які вони переносили з Галичини на Закарпаття. І решти почалися вже в січні, в лютому 42-го року. Мадярська дуже цікава у співпраці з поляками. В той час поляки були емігранти в Угорщині, і вони їм помогли, значить, дали цілу експертизу про діяльність ОУН. І я пригадую собі на дослідженнях, на допитах в червні-липні 42-го року, то мене і інших питали польською, українською мовою, польські агенти, значить, польської двійки. Тоді вони співпрацювали з протишпигунською установою, бо ця займалася справами безпеки угорською. У липні 42-го року відбувся суд військовий, властиво три процеси. Військовий суд. Я на першому був суджений, і з юнаків я дістав найбільше 5 років. Інші 4, 2, рік, 6 місяців. А був у нас там 15-річний юнак, то він дістав 4 місяці. Ми відбули цей, значить, це називається у нас в закарпатській історії, так би сказати, процес Коунера. Коунер – то був кастель, де тримали
юнацтво і старших, значить, членів ОУН, і, до речі, комуністів, бо комуністів також тоді арештували. Це в час війни, ми отримували вже тоді матеріали з Галичини про проголошення 30 червня і так далі, галицьку підпільну пресу. І засудили нас, це було для Закарпаття великий удар, найбільший до того часу процес політичний, інших процесів був Мармор-Сохоцький процес релігійний, були малі процеси індивідуальні, але це був справді масовий процес. І це також мало вплив радше позитивний на інших. От тут відбувається патріотична діяльність, і симпатії були зведені до нас. Включно з симпатією покійного єпископа Стойки, який був русинофілом і навіть угрофілом, але він був дуже прибитий тим, що арештовано молоді, значить, і чому ці молоді виступають. Я намагався так вияснювати в допитах, а навіть мав таку наївну відвагу, значить, що я зголосився до слова на процесі. І намагався вияснювати їм, чому ми належали до підпілля, що це була форма української діяльності, пластової, скаутської. Ми не мали можливість читати українські книжки, розмовляти своєю мовою, творити гуртки і так далі. І ми це, без сумніву, не мало ніякого впливу. Вони вже мали наперед перерічено, кожному там визначили кількість років чи місяців. І мене відібрали, значить, з старшою групою, у нас було тільки трьох юнаків ще, до дуже тяжкої тюрми у Ваці над Дунаєм, Вац місто над Дунаєм. До речі, минулого літа я відвідував Угорщину і ту тюрму, де я сидів у 42-му році. Це така була ностальгічна, в доброму і в злому сенсі ностальгічна поїздка, бо також поруч недалеко є містечко Сент-Ендре угорське, де наступного року, після того, як нам дали молоді амнестію, Горті, регент Горті видав амнестію в грудні з нагоди Миколая, бо він Миколай, Миклош, амнестію, то на другий рік нас почали перевиховувати. Мадярська політика, перевиховання. І нас післали до такого спортового табору в липні і серпні 43-го року, коли вже вони, мабуть, вирішили, що дозволять нам до школи йти, закінчити школу. І ми там перебували 6 тижнів, у дуже гарних умовах і так далі. І я відвідав місце того табору минулого року, значить, це Угорщину і так далі. Нас звільнили, амнестію дали, і ми повернулися, до школи не пустили, ще не згодом. Ну, я нарешті, було якесь рішення, що молодь може закінчити школу, я тоді пішов в університет. І одночасно в 43-му році, в 44-му я працював літературно. Це була, так би сказати, працював літературно, тобто сам щось писав, не працював в якійсь установі чи в редакції. Але це була своєрідна знову така сублімація тих національних почувань. Коли я переконався, що політично не можна нічого зробити, значить, то я вважав, що от треба тепер культуру підносити, щось пробувати писати. Людина в тому віці, в 20 років, то є, кожен є поетом. І я почав писав вірші, писав рецензії, своєрідні, значить, такі критику і так далі. І це було все містилося в офіційному літературному журналі, який видавався такою руською мовою. Але в тому журналі був дух український. І фактично всі співробітники, письменники, поети, і літературознавці, і критики, і історики – це були українського напряму. Літературна неділя в Ужгороді. І так зване Підкарпатське общество наук, бо таку назву треба було прийняти, значить, фактично в 43-му, 44-му роках заступало українську лінію. Назовні це важко було сказати, але всім відомо. А з другого боку були місцеві русофіли, які продовжували свою традицію коло руського слова і коло карпатруського путі. Такі дві газети. І тут фактично були всі, що залишилися на Закарпатті, українські письменники, поети. Мій катехит і директор, отець Дмитро Попович, що згинув, був на Сибірі згодом. Мій одноіменник Олександр Маркуш, шкільний інспектор, письменник, Лука Дем'ян, Боржош Кум'яцький. Фактично всі, які брали участь раніше в українському літературному і культурному житті, тут знайшли своє то. Ми так далеко доходило, що ми мали, робили спробу, зокрема, значить, молодші, не старші,
видавати українською мовою журнал. І такий журнал монтували на Гуцульщині, такий звичайний, значить, не з повною середньою освітою, Піпаш і я. А потім в Будапешті з іншими товаришами, старшими, ми монтували альманах, які хотіли видати в Трансильванії українською мовою. Бо на Закарпатті українською мовою і літературним, і фонетичним правописом не можна було видавати. Отака перипетія. Я був потім прийнятий до Будапештянського університету. Я там студіював славістику, класичну мову, як третій предмет німецьку мову. Значить, і там скінчив 2 роки. Ще вернуся до вашого в'язнення. Ви згадували, що була дуже трудна тюрма. Чим вона саме? Мадяри дуже погано ставили? Значить, вона була найбільш, так би сказати, сувора. Біля 8 тисяч в'язнів. Вона не була політична тюрма, тільки нас, політичних, дали і сербів. Сербів із південної частини Угорщини, яких приєднали в 40-му році, і так само таких молодиків, як ми, і так далі, зокрема, четників, дали до тієї тюрми. Вона була самою, так би сказати, своєю понурістю. І те, що ви мали відчуття, що тут є найбільші злочинці. І в тій тюрмі сиділи люди, які, значить, один був терорист, який був анархіст, наприклад, що був зв'язаний з бомбуванням у 30-х роках Орієнт-Експресу, з якого, значить, згинуло понад 20 осіб. Потім в'язні між собою говорять про вчинки один одного. І ви довідаєте, що якісь там, значить, мадяри були, або не знаю хто, що один взяв і покавалкував, вбив свою жінку, покавалкував труп, запакував до валізки і післав на поліцію. І такі речі, знаєте, чуєте. І то було страшно. Під тим кутом це для мене найбільш депресивний момент. Там, на щастя, я був тільки 2,5 місяця. А тоді прийшла амнестія. Ще на закінчення, так запитаюся, з перспективи часу, значить, як ви оцінюєте роль українських політичних і громадських діячів того часу Закарпаття? Чи вони добре вив'язалися свого діла в тих обставинах, чи були якісь такі речі, що ви думаєте, треба було інакше зробити, і тоді вони могли про це знати? Так і загальне. Це тяжке питання, але, значить, може я так відповім дуже імпровізовано, значить, impromptu. Значить, я думаю, що йдеться про старших таких остаточних, місцевих, культурних, громадських діячів. Вони в даних умовах добре виконали своє призначення, свою функцію, чи як посли, чи як культурні діячі, Волошин, інші, молодші від них літератори, редактори, Гренджедонський. Я думаю, що це була надзвичайно цікава доба, цікава фаза, процес в українському житті, і ці люди справилися. Я маю велике признання, і так би сказати, я повністю, значить, є почутті обов'язку до українських емігрантів на Закарпатті, тобто до придніпрянців і галичан, які дуже багато зробили. Це для них, без сумніву, були нормальні умови прожитку. Вони в більшості працювали як учителі, як оператори, як адвокати, дехто і, значить, в адміністрації мінімально, але вони дуже багато вклали у національне піднесення населення. Просвіти, драмгуртки, преса, література – це все, значить, кори ми завдячуємо великою мірою їхній експертизі. Не було між нами диригентів, Костів танці провадив, значить, Авраменко почав ще, але Костів потім по цьому Закарпатті. Я думаю, що діячі наші всі, включно з молодшими націоналістами, які, може, були найбільш такі, що вихоплювалися задалеко, значить, і вони справилися з тою історичною ролею, яку їм призначено. Мені важко було би на когось справді кинути каменем, хоч є особи з дуже індивідуальними характерами, і темпераментами, і ментальністю. Були за ними, між ними непоправно загорілі люди, були між ними амбіціонери, значить, і так далі. Але це є частина людського і суспільного життя. Індивідуальні прикмети якось, значить, поєднуються із суспільними аспіраціями, і інтересами, і програмою. Надзвичайно цікавий період. Я особисто щасливий, що я міг жити в тому.